з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події понеділка. Понад 600 садочків дистанційно, 31 у режимі офлайн, ще 12 за змішаною формою. Як організували виховний процес дитсадки Дніпропетровщини та чи мають користь цього батьки і малеча? Як жити, коли війна відібрала все? У Дніпрі переселенці можуть отримати виплати, гуманітарку та оформити інші послуги. Хворобу, яку можна просто наїсти. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. І про це та інше більш детально. Краще побудувати нове, ніж відновити зруйноване. Відповідну заяву зробив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет на брифінгу у Дніпрі під час робочої поїздки до області. На думку посадовця, зараз в Україні доцільніше організувати опорні школи. Це навчальні заклади в центрах громад, до яких централізовано підвозитимуть учнів з менших населених пунктів. У планах осучаснити опорні школи та закупити парк нових шкільних автобусів. Забезпечити можливість існування на території певним чином освітніх хабів, там, де немає школи, це, умовно кажучи, там дошкільна освіта, позашкільна і перші, четверті класи. Там, де є опорні школи, філії опорних школ, зробити якісний підвіз і наповнити якісними викладачами і всім необхідним шкільним обладнанням. На сьогодні така стратегія є, вона розробляється. Разом з цим Сергій Шкарлет зазначив, закордонні благодійники вже виділили 100 мільйонів доларів на відновлення українських шкіл. Та в першу чергу гроші підуть на відбудову навчальних закладів поза зоною бойових дій. Школи, що зараз в окупації або в палаючих регіонах, відновлять після звільнення або після перемоги. Нагадаємо, з початку повномасштабної війни російські війська пошкодили майже сотню шкіл та садочків Дніпропетровщини. Діти війни. Раніше це словосполучення асоціювалося з поколінням часів Другої світової. Сьогодні діти війни – це малюки, які ростуть під обстрілами та в укриттях, які не мають можливості ходити до дитсадка та бавитися на майданчику з друзями. За даними Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації, зараз на Дніпропетровщині понад 600 садочків працюють дистанційно. 31 заклад у режимі офлайн, 12 – за змішаною формою. Як організували виховний процес дитсадки Дніпра та чи мають того зиск батьки і діти – далі в нашому спецрепортажі про дошкілля під час війни. Ти скучив вже за садочком? Да. А як звуть твоїх вихователів? Ти пам'ятаєш ще? Воспитательниця. Так. Ніна Михайловна, потім Ніколаївна. Таня Ніколаївна, потім... Ніна Михайловна, так? Кирилл, Маша. Це друзі твої, так? Угу. Тут як-то Матвій. Чотирирічний Євгенко вже й не пригадає поіменно всіх своїх друзів, бо як 8 місяців не ходить до дитсадка. Причину знає. Шахраї садики, там нету більше ще. Хто за цим стоїть, теж в курсі. Війна йде. Путін там за вікном. Війна, яку розв'язав в Україні Путін, поклала хрест на звикле життя родини Собко. Раніше маршрут був зрозумілий – син до дитсадка, мати на роботу. Тепер же… Дитина сидить з усіма, хто тільки має час. Це і дідусі, і бабусі, і тьоті, і хрещені. Матері спокійно, коли дитина під наглядом рідних. Це плюс. Мінус домашнього виховання. Я не можу і ті ж бабусі, і дідусі приділити стільки уваги, скільки це потрібно і скільки це робилося в садочку. У Дніпрі з початку війни не приймає дітлахів жоден дитсадок. 175 закладів та 34 дошкільні відділення при НВК за рішенням сесії міськради переведені в режим онлайн. До війни у дитсадку «Незабудка» виховувалися 150 дітлахів. Це 6 груп. Та наразі тут порожня. Дошкільнят виховують онлайн через монітор комп'ютера. Я вас сьогодні запрошую на заняття з грамоти. Так, приготуйтеся. Сядьте зручненько, посміхніться мені гарненько і починаємо. Грамота, математика, логіка – такі відеоуроки двічі на тиждень, якщо через технічні причини. Або за браком часу завітати на Zoom заняття не вдалося, воно доступне в записі. Більшість занять в
фахівці проводять із записом, для того, щоб батьки могли переглянути, якщо вони в робочий час працюють і не можуть вийти на зв'язок з вихователем, можуть на платформі передивитися в будь-який зручний час. Оце наш клас-рум, куди надходять ці завдання. Музика. Добрий день, діти. Сьогодні на музичному занятті вас чекає багато цікавого. Презентацій дуже багато відеоуроків, багато схем, які нам дають, і маємо їх виконувати. Щоб виконувати ці завдання з 5-річним сином Богданом до кисадки на дистанційці, пані Марині довелося піти з роботи. Ба більше, мати швидко збагнула, нема науки без муки. Дитина не сприймає маму як вихователя. І оце, ну, найбільша проблема, да, в заняттях вдома. Тобто у нас постійно якісь там є відмазки. Ой, мама, я не хочу, ой, мама, я вже втомився, давай краще пограємо. Рак. Буква К у нас в початку, всередині чи в кінці? Рак. В кінці. Замальовуй. Я ще не займатися не люблю. У мами мене заставляє. Дається в знаки непосидючість дитини. Зосередити увагу на уроці з гаджету – завдання зірочкою, розказує мати. Інші 15 хвилин це починається, от я не перебільшую. Отак, отак. Ногу там кудись закинув, покрутився на своєму кріслі. Не тому, що їм там якось, ну, не цікаво там або щось. Ну, не можуть вони висидіти, якщо це не живе спілкування. Аби спілкування було наживо, головна умова – наявність у дитсадку укриття. Не тільки безпечного, а й комфортного, зазначають в обласній Держпродспоживслужбі. Сама площа приміщення має бути такою, аби на одну людину було не менш ніж 0,6 квадратних метрів. Тобто, якщо у закладі освіти, наприклад, 200 дітей, а саме приміщення, саме укриття може забезпечити розміщення там лише 5-10 дітей, то, звісно, режим закладу повинен бути таким чином, щоб підлаштовуватись уже під саму площу приміщення. А ще в укритті мають бути медикаменти, сухпайки, запас питної води та все необхідне для виховного процесу малечі. Таким умовам наразі відповідають тільки зо 30 садочків Кам'янського, Верхівцевого та Божедарівської громади. Далеко не всі заклади дошкільної освіти навіть мають змогу облаштувати, тому що не у всіх навіть є підвальне приміщення. На очну роботу садків з нетерпінням чекають як батьки. Відкриють садочки, ми побіжимо і навіть будемо влітку ходити. Так і малеча. 4-річний Євгенко сподівається, зустрінеться із друзями, щойно Україна здолає ворога. На перемогу мотивує захисників ось так. Прапор, калина, потім буковки, слава Україні. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Поки через війну більшість комунальних дитсадків Дніпропетровщини не приймає дітлахів, альтернатива – садки приватні. Поки перші з безпекових міркувань практикують виховання онлайн, другі приймають очно. Чому так, дивіться в наступних випусках новин. $20 000 іти за кордоном. Таку схему налагодив мешканець Дніпра для виїзду з України військовозобов'язаних чоловіків. Заскочили посередника на гарячому. Він пообіцяв дніпрянину забезпечити формальне проходження військово-лікарської комісії із подальшим отриманням підробленого висновку про непридатність до військової служби. Документ надає можливість перетинати держкордон. Ціна питання – $20 000. Під час обшуків за місцем проживання та в автомобілі затриманого вилучили документи та носії інформації, що підтверджують протиправну діяльність. Підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Зараз слідчі встановлюють інших співучасників злочинної схеми. Новий дах за сучасними технологіями отримали мешканці одного з будинків Дніпра. Будівлю звели ще у 60-ті роки минулого століття, а дах капітально ремонтували 40 років тому. Раніше біди наробила стара тополя, завалилася на покрівлю, а доробили справу ворожі атаки. Ні одної шифарини цілої не було. Криша текла знаружи, затоплена квартира, і спальня, і кімната, і кухня. До сих пор на обої висять, поки не закінчиться ремонт нової криші. Я їх контролював, хлопці робили добросовісно, я до них лазив. Я ж не хочу, щоб мені на голову на дивані вода текла.
Дах не протікатиме, запевняють комунальники. Все роблять якісно і за стандартами. Мешканці будуть задоволені. Могли б завершити раніше, та багато часу зайняв демонтаж. Дах старий і був зроблений з двох шарів металевого настилу, а зверху лежав шифер. Мешканці звернулися до міського голови, нам було дано доручення, і ми зробили поточний ремонт на цих будівлях. Тому як заходи, які ми вживали, не були ефективні. Покрівельні матеріали, які використовували, вже давно не використовуються і не виготовлюються в даний момент. І тому ремонт не був здійснений, не можна було його зробити. Тому було прийнято рішення зробити поточний ремонт, замінити повністю всю покрівлю дахів. Понад 180 тисяч переселенців прихистило наше місто з початку російського вторгнення. І кожному з гостей Дніпро допомагає. Оформити довідку статус ВПО, отримати виплати, гуманітарку, а також послуги. Переселенцям, які цього потребують, можуть приготувати їжу, прибрати в оселя та сходити по продукти. Людина може отримати це, звернувшись до управління соцзахисту Дніпра. Детальніше у наступному сюжеті. У Дніпрі Вікторія Задорожня з травня. Тоді навесні її рідний Слов'янськ почали тероризувати російські окупанти. Тому разом з двома дітьми жінка вирішила евакуюватись. Вже були обстріли постійні, але ще був газ і світло. Вода вже води не було. Потім не було газу взагалі і світло з перебоями. І по цей час. Оперативно мені видали довідки ВПО. Мені та дитя. І допомогли оформити заяву на виплати, на проживання. Я їх отримую. Жоден переселенець у Дніпрі не залишається поза увагою. В першу чергу гостям міста пропонують оформити статус ВПО та подати заяву на виплати. Все це можна зробити або через застосунок Дія, або в управлінні соцзахисту. А особам поважного віку пропонують і послуги міського територіального центру – догляд вдома чи денне перебування. На сьогодні соціальні послуги в нашому терцентрі міському отримує 9392 громадянина. Їх кількість дуже зросла з періоду початку війни. Серед цих громадян – це 583. Це люди, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. Це які до нас у місто наші приїхали і звернулись до терцентру за наданням соціальних послуг. Найбільше допомагають гуманітаркою. Ось такі пакунки отримують українці. Чай, крупи, цукор, солоденьке, щоб покращити настрій, трохи гігієнічних засобів. А деякими опікуються соцробітники, як от харків'янами Ганною та Анатолієм. Вони приїхали до Дніпра, майже не взявши речей. Винайняв житло син, а з побутовими задачами приготувати їжу, прибрати чи сходити в магазин допомагає соцпрацівниця Світлана. Миттєво зібрались. Коли... Нас розбомбили, вікна повилітали, ми потерпіли трішечки, а потім бачимо, що кровать з нами піднімається в місці від взриву, від вибухів. Тому зібрались, і ми не думали, що так надовго. Ми думали, там два тижні, і що-небудь. Тому ми не змогли нічого взяти навіть з собою толком. Аби отримати не тільки грошову допомогу, а й довідкову інформацію, гостям міста необхідно звертатись до управління соцзахисту. У перші місяці війни там приймали по 3,5 тисячі переселенців щодня. Нині приблизно 500. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині запрацювали кімнати для тимчасового проживання родин з дітьми. Приміщення облаштували при благодійному реабілітаційному центрі «Іоаннів-центр», де опікуються дітьми з інвалідністю. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав священник ОПЦ Андрій Пінчук. Ремонтні роботи стартували торік, але на початку війни їх призупинили. Нещодавно ремонт фінішував і в центрі відкрили перші 4 кімнати. Назвали новий хостел «Циноброва пташка». Поки відкрили лише перший поверх, другий ще ремонтують та облаштовують. У номерах тимчасово зможуть розміститися родини переселенців, які потребують реабілітації, діти й дорослі після поранень та діти з неврологічними захворюваннями. Для кожного спеціалісти розробляють індивідуальні програми. У нас така гарна професійна мультидисциплінарна команда. Це і фізичні реабілітологи, і невролог, і психолог, і терапія мови мовлення, логопеди-дефектологи. І всі разом вони виробляють індивідуальну програму реабілітації, за якою тих, хто до нас приїжджають, вже
займаються, потім отримуючи додаткові домашні завдання для того, щоб закріпити ті навички, яким ми їх навчили. Чверть мільйона доларів від Литви для України. Литовці швидко відгукнулися на заклик президента Зеленського допомогти зібрати гроші на перший у світі український флот морських дронів. У соцмережі відомий литовський журналіст Андріус Тапінас написав, цитую, «Литовський народ зібрав на подарунок для Путіна і приєднався до цієї армії, зібравши 250 тисяч доларів на покупку першого такого безпілотника, всього найгіршого». Кінець цитати. Як уточнив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, Литва передасть кошти через платформу United24, а литовці самі оберуть ім'я для свого дрона. Убивця дронів камікадзе. А в Чехії запустили збір на 15 зенітних установок «Віктор». Гроші збирають на платформі «Зброя для України». ЗРК «Віктор» – це модифікований всюдохід «Тойота», оснащений парою великокаліберних кулеметів. Зенітка здатна ефективно захищати стратегічні та цивільні об'єкти від нальотів дронів камікадзе та бомбардувань із повітря. «Віктор» має міцну конструкцію та хорошу точність. Ефективна дальність стрільби – понад 2 кілометри. А ще ЗРК оснащений денним і нічним зенітним прицілом, а також прицілом для стрільби прямою наводкою по наземних цілях. На 15 установок потрібно 90 мільйонів чеських крон або 140,5 мільйонів гривень. На допомогу Україні вже задонатила понад 1000 чехів. Організатори збору наголосили, їхня мета – закрити небо над Україною від вбивць Путіна. Мінус 10 швидких щотижня. Росія на місяць нищить майже 40 автівок швидкої допомоги. Такими даними поділився Скотт Келлі, американський астронавт та амбасадор платформи United24. Так він закликає небайдужих донатити на карети екстреної допомоги. Загалом планують зібрати майже 24 мільйони гривень. Це дозволить придбати 530 автівок. Він невиліковний, але з ним можна жити. Кожен десятий дорослий на планеті має діабет. За даними видання IDF Diabetes Atlas, у 2021 році у світі було понад півмільярда хворих. І прогнози вчених кажуть, що до 2030 року число пацієнтів суттєво зросте. Стільки видів діабету існує, які причини та чи можна його попередити. Журналісти відкритого занурилися в проблему і підготували сюжет до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. Так, раз в неделю я проверяю уровень сахара в крови натощак. У пані Наталії діабет другого типу. Жінка – лікар за фахом, тому коли у 2007-му в неї виявили підвищений рівень цукру у крові, одразу звернулася до ендокринолога. Цифри були невисокі, тому їй призначили препарати для підтримки печінки, цукрознижувальні чаї та скоригували харчування. Дніпрянка, зізнається, дуже полюбляла солодке, але виключила з раціону цукор, тортики, цукерки. Втім, попри це, 2 роки тому цукор пішов вгору. Я не тільки убрала сладке, я додала в своє питання побільше овощей ежедневно, в кожний прийом пищі. Я підтримувала нормальний рівень сахара в крові, а потім він став повищатися. І мені назначили сахароснижаючий препарат «Глюкофаж XR-1000». Одна таблеточка в день на ніч, і він підтримує нормальний рівень сахара в крові. А Анні, щоб підтримувати нормальний рівень цукру у крові, потрібні ін'єкції інсуліну. Дівчина хворіє 9 років. Каже, діагностували діабет випадково. Серед рідних ніхто не хворів. Але матір помітила, що Анна п'є багато води і часто ходить вночі до вбиральні. Аналізи підтвердили – рівень глюкози високий. Перевіряти сахар десь 2-3 рази в день – це для мене вже привичка. Тому я навіть на автоматі це вже роблю. Тобто прокинулася, я одразу беру глюкометр і перевіряю сахар. Зараз Анна на щорічному обстеженні. У неї діабет першого типу – інсулінозалежний. Але це не заважає їй повноцінно жити, запевняє дівчина. Головне, каже Анна, це самоконтроль. Треба слідкувати за харчуванням та вчасно робити ін'єкції інсуліну. 3 рази мінімум. Це якщо гарно себе почуваю і якщо по питанню все дотримуюсь. Якщо
там якесь свято, що там тортик або солодке, то там треба більше ін'єкцій, щоб все було добре. Дуже обожнюю солодке. Спочатку думала, що мені прийдеться відмовитись від всього. Но ні, якщо слідкувати за всім, якщо вмісто там хорошого обіду дозволить собі кусочок тортика, то все буде норм. Ніяких запретів прям немає. Цукровий діабет, кажуть фахівці, це група хвороб, що характеризується підвищеним рівнем цукру у крові. У сучасному світі виділяють не два, а чотири види: діабет першого і другого типів, діабет вагітних та інші форми цукрового діабету. Переважно перший тип виявляють у дітей та молоді, хоча непоодинокі випадки серед літніх людей. Причини недуги вчені активно досліджують, бо він швидко шириться світом. 80% поки от учені спорять, на самом деле, чому це відбувається. Порядка 10% – це різні вірусні інфекції. До епохи ковіду у нас доволі часто були епізоди розвиття першого типу діабету, після кори, краснухи, после обычного гриппа. И вот ковид тут побил все рекорды. То есть после ковида мы тоже регистрируем такой всплеск заболеваемости именно первым типом в том числе. С приводу групп ризику та причин, що можуть спровокувати недугу, то відповіді про діабет першого типу немає, кажуть фахівці. Спадковість, на яку часто грішать люди, тут ні до чого. Статистика цю теорію не підтверджує. У ребенка, если оба родителя болеют первым типом диабета, шанс заболеть первым типом составляет 25%. Если болеет одна мама, это 2%, если один отец, это 6%. Все-таки это довольно ничтожные проценты в общей массе. Діабет другого типу нині найпоширеніша форма. Переважно його діагностують у зрілому віці. Він розвивається поступово. Класичні симптоми, як то спрага, різке зниження ваги, часте сечовипускання, з'являються запізно. Тому людям з надмірною вагою, хворобами серця, підвищеним тиском та високим рівнем холестерину варто час від часу робити аналізи і перевіряти рівень цукру у крові. Відмінність діабету першого та другого типу в терапії. Хворим на перший життєво необхідні ін'єкції інсуліну. Недужі з другим типом найчастіше живуть на пігулках, хоча є й ті, кому також призначають інсулінотерапію. Водночас дослідження кажуть, що тривалість життя пацієнтів з діабетом не відрізняється від тривалості життя людини без нього. За умови своєчасного виявлення недуги та дотримання певних правил. Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Через російське вторгнення точної статистики захворюваності на цукровий діабет на Дніпропетровщині немає. На січень 2022 року кількість інсулінозалежних пацієнтів була майже 30 тисяч. Ще 88 тисяч отримували цукрознижувальну терапію. Однак медики також зафіксували сплеск вперше виявленого діабету серед військових. Фахівці кажуть, дійсно, стреси нашого сьогодення та супутні захворювання збільшують цифри недужих на цукровий діабет. Щоб допомогти пацієнтам боротися з недугом, в Україні діє державна програма «Доступні ліки». І з початку року, кажуть в НСЗУ, на Дніпропетровщині створили майже 150 тисяч рецептів на інсуліни. Для лікування інсулінозалежних пацієнтів є в національному переліку 72 препарати, 45 препаратів з доплатою, там рівень доплати близько 15%, інші вони безоплатні. Є також ліки для тих людей, які мають діабет другого типу. Ця програма «Доступні ліки», вона вже давно працює. Там 53 торгові назви лікувальних препаратів в цьому реєстрі. З них 15 повністю безоплатні, 38 там з невеликою доплатою. Ліжко, стільці, шафа, кухня та санвузол. І усе це на стелі. У зеленому гаю в одному із будинків усе перевернули до гори дригом. Це не просто задум дизайнерів, а ще й новий атракціон – перший у Дніпрі та четвертий в Україні. Оригінальний дім має два поверхи. На вході гостей зустрічає затишна вітальня. Далі – спальня, кухня та санвузол. Всі меблі і побутові речі справжні, аби не втратити реалістичності. Відтак відвідувачі можуть не тільки відчути гравітаційний переворот, а ще зробити класні та незвичні фото. Спробувати походити по стелі та отримати приємні емоції можна щодня з 10 до 18. Вартість квитка від 120 до 150 гривень. Дітям до 3 років вхід безкоштовний.
коли заходиш сюди, все повертається до гори ногами, тобто гравітація міняється. Тому я вважаю, що це буде дуже цікава і інтересна локація, як і пофотографуватися, зробити селфі, як це модно на сьогоднішній день, а так і прийти відвідати і подивитися, як воно, коли стоїш на стелі, а над тобою, будемо казати, стулья, ну, інтер'єр будинку. Це буде туристичний магніт карти Дніпра. Ми ж привикли це все бачити наоборот. А когда ты подходишь к унитазу и понимаешь, что ты головой туда в него смотришь, ну это очень смешно. Очень приятные и положительные эмоции вызывает это помещение. Все необычно, как в сказке. Квитки до перемоги. На честь звільнення Херсону та з мрією про Крим «Укрзалізниця» запустила продаж квитків на перші потяги до деокупованих українських міст. Мова про Маріуполь, Донецьк, Луганськ, Сімферополь та вже звільнений Херсон. Придбати квитки українці можуть вже сьогодні, а скористатися ними – одразу після звільнення. Щойно рух відновлять, залізничники надішлють повідомлення з датою та місцем відправки. Вартість квитка на всі рейси однакова. Плацкарт – 1000 гривень, купе – 2000 гривень, люкс – 5 тисяч. Кошти від їхнього продажу передадуть на закупівлю автівок, які сполучатимуть міста і селища на звільнених від окупантів територіях із найближчими залізничними вузлами. За повідомленням «Укрзалізниці», найбільше після перемоги українці хочуть поїхати до Криму. Адже вже розкупили тисячі квитків. А здійснюватиме рейси до звільнених міст потяг до перемоги. Його розписані вагони присвячені подвигам людей на тимчасово окупованих територіях. Чи потрібна цьогоріч ялинка? Після петиції киянки про відміну встановлення головного новорічного дерева в Києві, ялинкові дискусії виникли і в Дніпрі. На ялинкове питання відповідь дали дніпряни. Після новин – наші народні експерти. І до новин спорту. Гордість міста та країни. Спортсмени з Дніпра – переможці та призери Кубку України з тхеквондо. Майже пів тисячі учасників – як юнаків, так і дорослих, випробовували свої сили та вміння в Умані. Вихованці Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств у складі збірної команди Дніпра вибороли третє загальнокомандне місце. Цей турнір став першим кроком відбору на чемпіонат Європи. Також дніпровські спортсмени у складі обласної команди здобули золото на відкритому чемпіонаті України з кульової стрільби. Він пройшов у Львові. Команда Дніпропетровщини з 12 спортсменів посіла перше місце в загальному заліку. Вітаємо наших чемпіонів з гарним результатом. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Україна, ти сильна та непереможна. Слава тобі, слава нашим захисникам.